Петро Лещенко, такий був видатний російськомовний співак, який жив за кордоном, його вважали білим мігрантом. Він співав такі чудові пісні, був шалено популярним на теренах колишнього Радянського Союзу, підпільно. Пластинки такі, значить, самодіяльні, саморобні робили. І Петро Лещенко співав російською. І росіяни вважають його своїм, безумовно. Але він не українець, він народився в селі Ісаєво в Херсонській губернії, нині Одеська область, в українському селі, виростав у Кишиневі. І, як мені вдалося з'ясувати, під час румунської влади в Чернівцях, він, значить, кілька років жив тут, в Українському народному домі, саме зі студентами українськими, вистави «Запорожець за Дунаєм», значить, ставив він оперні, такі українські, була Картимовського і так далі. А потім переїхав в Чернівців до Бухареста. Тобто Петро Лещенко якось пов'язаний з нами. І взагалі він співав українською теж. Нічого, ну дві пісні в запису є. Але я вирішив зробити такий цикл, зараз частину цього циклу ви побачите. Україномовні версії знаменитих хітів, якщо можна так сказати, Петра Лещенка. І ось ви знаєте, у нього є такий хіт «Моя Марусечка». І я так собі уявив, і ви собі уявить, що це було тут на Буковині, і він написав таку пісеньку «Моя домонько». Значить, «Моя домонько» мені звучить, значить, музика Петра Лещенка, переклад «Мій буковинський ансамбль», заслужений буковинський ансамбль імені Андрія Кушніренка. Будь ласка, «Моя домонько». Мені пай, так приємно танцювати, коли ми живемо.